прямому ефірі на каналі ТВ5 Новини, в студії Ігор Білишев. Вітаю. У Запоріжжі презентували програму розвитку малого та середнього бізнесу. Документ був розроблений у співпраці з проєктом «Проміс», який діє у 18 містах України. Програма спрямована на надання підтримки підприємствам, підвищення кількості та якості послуг, які їм надаються. Документ включає в себе цілий ряд проєктів, серед яких проведення навчання та дослідження ринку для визначення пріоритетних бізнес напрямків, а також удосконалення регуляторної політики щодо невеликих компаній. На сьогоднішній день визначені стратегічні цілі, під кожну стратегічну ціль розроблений проект і заходи, визначені виконавці і партнери. Вперше, на сьогоднішній день ця програма містить критерії, за якими ми будемо оцінювати результативність цієї програми. Під час зустрічі презентували фонд сприяння розвитку малих і середніх підприємств, який передбачає надання грошової підтримки. Присутніх повідомили про умови участі в конкурсі та критерії відбору заявок. Проекти-переможці отримують грант на реалізацію своїх ідей. На ці цілі передбачено 80 тисяч канадських доларів. Заявниками можуть бути будь-які неприбуткові організації, в тому числі ті, які засновані містом. І критерії одні. Ця програма має бути спрямована на вирішення тих проблем, які поставила програма підтримки малого середнього бізнесу міста Запоріжжя. Вигідно, комфортно, безпечно. У двох районах Запоріжжя завдяки участі мешканців у конкурсі соціальних ініціатив «Ми – це місто» з'явилося сучасне освітлення будинків та вулиці. Для більш економічного споживання електроенергії монтують також і датчики руху. Детальніше – далі у сюжеті. Ця багатоповерхівка знаходиться у Хортицькому районі Запоріжжя. Мешканка будинку Любов розповідає, раніше сходами доводилося ходити з ліхтариком. Система освітлення у під'їзді майже не працювала. А лестниця у нас глухая. І тому, якщо ліфт не працює, люди на роботу спускаються, люди після роботи піднімаються. Це було дуже складно. І деякі працюють вночі. А вночі йти по глухій лестниці без світу – це взагалі дуже опасно. Проєкт сучасного освітлення став одним з переможців конкурсу соціальних ініціатив «Ми – це місто», який проводить комбінат «Запоріжсталь». На його реалізацію мешканці будинку отримали понад 43 тисяч гривень. Сьогодні нові світильники та датчики руху тут встановлюють на сходах, у коридорах та біля ліфтів. Загалом це більш ніж 165 елементів у 16-поверховій будівлі. Ми виграли грант в конкурсі «Ми – це город Запоріжсталь». Да? Хотіли і хочемо, і міняємо наше освітлення повністю на сучасне. Суть нашої заявки була в тому, що ми хотіли поміняти наше освітлення на економічне, на LED-освітлення сучасне і в 10 разів зменшити затрати електроенергії і розходи, відповідно, нашого дому. А це вже будинки у Завойському районі. Сучасне LED-освітлення із датчиками руху тут встановили на дворі. Придбати обладнання вдалося також завдяки участі у конкурсі «Ми – це місто» на кошти гранту у майже 30 тисяч. Так як наш квартал не освітлений, тут навіть не стоять ніякі стовби, і, ісходя з опиту нашого вже освітлення, ми з таким проєктом і вийшли. Участь в цьому конкурсі прийняла 9 домів. На сьогодні вже на всіх домах встановлені ці освітлення і результат виден. На встановлення освітлення був виділений грант у майже 30 тисяч гривень. Місцеві кажуть, раніше тут намагались уникати прогулянок двором у темний час доби. Зараз проблема вирішена. До цього у нас була просто ахова ситуація з освітленням придомової території. Однажды даже був інцидент, коли у жительниці нашого дому вихватили сумку в вечірнє неосвіщене время суток. На даний же момент проблема повністю рішена. Підвищення енергоефективності – це одне з направлень проєктів, поданих на конкурс «Ми – це місто», яке допоможе зробити життя запоріжців комфортніше. На фоні створення ОСМД, общества владельців, многие дальновидные председатели этих обществ пошли по пути энергоэффективности. То есть они подготовили проекты, подали на конкурс «Мы – это город». Это конкурс, который проводится более уже чем 5 лет комбинатом «Запоросталь». Это конкурс социальных проектов. И выиграли
этот конкурс, то и по двум районам – Заводский и Хортицкий район. Евгения Маловик, Тетяна Кучеренко, Иван Демьяненко, ТВ5. Школа дебатів цими вихідними в Міню аргументовано відстоювати свою думку запорізьку молодь навчав тренер з Дніпра Павло Краснощок. Заняття тривали 2 дні. Перший – це теорія, другий – практика. Всього у заході взяли участь більше 50 учнів з різних навчальних закладів міста. Докладніше – Ольга Васильєва. Катерина Білогуб – студентка Запорізького професійного училища моди та стилю. У школу дебатів завітала не випадково. Дівчина сподівається, що отримані під час тренінгу знання стануть їй у нагоді вже найближчим часом. У нас зараз виходить вибори, в понеділок буде. Звісно, всьому хотіла навчитися по чуть-чуть. Я от якби учасник, балотуюсь в прем'єри, ну не в прем'єри, в президенти і хочу знати, що і як треба робити правильно. Бояться не стоїть. Лучше бути готовим к этому. Мета заходу – навчити запорізьку молодь аргументовано відстоювати власну думку. Адже в сучасному світі це головне, кажуть організатори. Уміння формулювати мислі, уміння не просто спорити і доводити, як говориться, діло до кулаків, а іменно аргументаційно. Сьогодні ті ребята, які зареєструвалися і з'явили бажання прийняти участь, знають, що таке дебати, буде ведення дебати, узнають основах дебатного іскусства, узнають о том, як аргументувати своє мнение. Павло Краснощок завітав з Дніпра, щоб навчити запорізьку молодь мистецтву дебатів. Він вже 6 років бере участь у різних турнірах не тільки в Україні, а й за кордоном. Тема не має значення, дебатуватися може, в принципі, все, що угодно, але, як правило, це якісь соціальні, політичні, економічні теми або філософські, які цікаві людям. Цель команди – утвердження – доказати, що це потрібно зробити, цель команди – отрицання – доказати, що це не потрібно робити. Це активно розвиває у людей критичне мислення, способність дискусії і дозволяє чоловіку дуже серйозно розширити свій кругозор. Ольга Васильєва, Олександр Гоц, ТВ5. Зробити власний вибір. У Запоріжжі відкрилась фабрика талантів. Тут юні запоріжці віком від 4 до 17 років зможуть розкрити свій потенціал та обрати майбутню професію. Хто їм буде в цьому допомагати та до чого тут моя колега Альона Матвієва? Дивіться далі у сюжеті. Наталія завітала на відкриття фабрики талантів разом зі своєю донькою Альоною. Каже, зараз разом з дитиною задумуються над вибором майбутньої професії. 5 років вона повинна була стати врачом. Було діло. Але потім я від цього відвинулась і даю їй можливість самою вибирати свої кружки, які їй хочеться посещати. Може, це іноді йде в розріз з моїми якими-то установками, але я стараюся. Зараз я займаюся рисуванням, хожу на журналістику, в школу дитячої бдительності, а також ще хожу на хіп-хоп. Організатор проєкту «Фабрика талантів» – відома запорізька телеведуча і мама 2 дітей Альона Матвієва. Свого часу віддала доньку Злату до модельного агентства, згодом на танці та вокал. Але Злата не витримала та покинула ці заняття й обрала зовсім інше направлення. Мама сказала, ты должна доходить год хотя бы, а потом можешь делать все, что хочешь. Сейчас я занимаюсь тхэквондо, мне это очень нравится. Я комфортно ощущаю себя, хочу стать тренером. Саме тоді Альона зрозуміла, що дитина повинна самостійно обирати собі хобі та згодом професію. До того ж, вирішила допомогти іншим батькам не робити схожих помилок. Тому й створила фабрику талантів. Так, щоб таланти не батьки в дітях шукали, не змушували кудись ходити, а щоб діти могли обрати. Часто у батьків немає можливості ходити по багатьом кружкам. Так, це і гроші, це і час, ну будемо чесними. Так, тут всі ці вихователі приходять до дітей. Їм не треба нікуди їздити. Вихователі прийдуть до них. Проєкт заснований на 3 направленнях. Перше – розкриття потенціалу та розвиток таланту дитини. Друге – знайомство з професіями. Третє – створення та реалізація власного проєкту. Щоб дитина не тільки розкрила свій талант і потенціал, але й навчилась над ним працювати. Ми їм покажемо всі професії, які є. Тобто ми розкажемо, з чого можна вибирати весь перелік. Тобто всі, які тільки знають, і будуть розповідати їм саме представники цих професій. Головна мета – допомогти дитині зробити вибір самостійно. Це дуже важливо, запевняють психологи. Адже саме тоді людина буде щаслива. Тому що це природа дитина, це його самопознання, да? І це його вибір сознательний.
себя всю жизнь и очень часто не находит. Набір до фабрики талантів триває до 1 грудня, а перше заняття розпочнеться вже цієї суботи у будинку культури «Залк». Ольга Васильєва, Олександр Гоц, ТВ5. Не можна відновити, розмалює. Протягом останніх років в Бердянську не можуть вирішити долю стадіону «Торпедо». Спортивна споруда знаходиться в аварійному стані, коштів на капітальний ремонт в бюджеті немає. Активісти з Херсона запропонували увічнити колись насичене подіями життя на стадіоні, намалювавши на біговій доріжці тінь. Ігор Стрільцов далі. И это вроде как бегущая тень на данном стадионе. Но почему тень? Бегали давно. Стадион старый, нужно как-то привлечь внимание общественности. На стадионе йде підготовча робота, малюються ескізи. Ідею придумали небайдужі до проблем рідного міста молоді люди, об'єднані у творчу локацію. Перше антикафе Бердянська «Час є». В даний момент у нас воркшоп на стадионе «Торпеда». К данной проблеме хотим привлечь внимание общественности. Мы думали либо разукрасить стену и там нарисовать посетителей стадиона, которые, к сожалению, не могут прийти на этот стадион в данный момент. Потом решили нарисовать здесь спортсменов, которые тоже здесь не могут в полную меру заниматься, ввиду того, что стадион в таком состоянии находится. Проектом урбаністичної ініціативи у Бердянську буде охоплений не тільки проблемний стадіон. Головна мета учасників – зробити життя в місті якомога комфортніше. Своїм досвідом у реалізації подібних ідей приїхали поділитися гості з Херсону. Это однозначно зависит от самих бердянцев. Мы просто показываем подходы, делимся методиками, как мы это делали в нашем городе, подходы по урбанистике именно, по изучению городского пространства, как сделать жизнь более комфортную для людей, как использовать пространства городские. Вот, собственно, для этого мы сюда и приехали. Бердянск – це не тільки море і піщані пляжі, кажуть учасники проекту. Якщо не можна реконструювати занедбану споруду в центрі міста, з цього можна зробити пам'ятку сучасного урбаністичного мистецтва. Много достаточно заброшенных зданий, которые не обязательно вводить в эксплуатацию, но как-то время от времени там что-то интересное делать, это круто. Тем более это практика европейцев. И опять же Бердянск в основном ездит же летом, а как-то хочется, чтобы приезжали и ближе к зиме, там, а те же европейцы там, с Германии, с Франции посмотреть. Не обязательно на море, на море-то рядом холодно. А тут бац, вышли, там какая-то инсталяшка классная. Вот. Смотрите, мы вот такие вот крутые, у нас тоже такое есть. Поки ідеї проекту урбаністичної ініціативи у Бердянську знаходяться в стадії обговорення. Деякі намальовані крейдою на стінах та асфальті. Найближчим часом актуальні творчі роботи прикрасять вулиці і будинки курортного міста, в тому числі і занедбаний стадіон «Торпедо». Дмитро Злочевський, Ігор Стрельцов, Євген Дахновський, Бердянськ, ТВ5. І це була остання інформація випуску, а вже о 19-й ми розповімо про таке. Жахлива звичка. В Запоріжжі жінка викинула немовля з вікна. Свічки та пшениця. Як в обласному центрі вшанували пам'ять жертв Голодомору. Коли «Металург» програв, а у Запоріжжі цьому раді – гандбольна Ліга чемпіонів. Що краще – фріланс чи офіційна робота? Про це будуть говорити в програмі «Планшет». Дивіться одразу після новин на ТВ5. Нагадуємо, більше інформації шукайте на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працював Ігор Білишев. Побачимось о 7-й вечора.